Зірвався вітер. Дужий, свавільний. Нещадно заламував гілля дерев, сипав піском стару як світ бруківку, а вилетівши з дороги на луку, своїми поривами до землі гнув пожухле бадилля колись пишної трави. Колись тут було болото. Колись, ось там, де острівці старих вишень і дубів, стояли хутори. Розкидані, загублені. Колись там жили, народжувалися і вмирали, сміялись і плакали, любили і ненавиділи поліщуки, аж доти, допоки на цю землю не ступила нога ворога, який нещадно викорінював усе те, чого навчали діди онуків, нищив дух свободи і волі, який з предка віка тут витав на кожному хуторі, на кожному об'їзді. Колись тут були хати. Нема. Хтось із господарів не повернувся зі заслання до Сибіру. Хтось, повернувшись, не хотів більше жити у пустці. Вітер уже розвіяв пам'ять про те. І лише старі люди пам'ятають, де чиє обійстя було. І коли у шибу знову засіється піском і опалим листям, настане час на спогади. Особливо ті, які довго ховалися поміж старих світлин. І тепер мале дитя у долоньках простягне їх дідусеві, просячи: «Розкажіть, дідуню». І поволенькі, ніби знехочу, почнуть спливати із закутків пам'яті події, у яких не одне життя лягло на вівтар свободи рідної землі. Він це пам'ятає. І нині вкладе їх часточку у ці маленькі долоньки, щоб збереглися, щоб колись оце дівчатко розказало своїм дітям про те, ким був її прадід, яким був її рід. Йосип Крот із хутора Труди на Сарненщині. У свої 90 з лишком ще потихеньку ходить, хоч і з милицями, ще глядить правнуків. Заради них і живе, щоб навчити чогось, щоб закласти в оці світлі голівки споконвічне і світоглядне розуміння добра і зла, правди і брехні, честі і безчестя, вірності і зради. А про те, що нині ми почуємо від нього, говорити почав лише кілька років тому. Раніше боявся. Хто знає, які люди довкола. Боявся за дітей і внуків-правнуків, аби не зашкодили оті спогади їм. Мій батько крепкий націоналіст був. А у нас буди пільпільники переховувалися. 39-му ще. Посадили в тюрму Каторзберезуцею. Він вже хотів Америку чути, вже хотів радіо американське. Вже хотів купити, щоб чути, що Америка говорить. Він побув там в тюрмі, поки ми не прийшли совєти. Покоїмось, не прийшли, совєти не випустили. А жила родина Крутів у Степані, поки не вдалося Тимошеві Круту купити землі у Полицях. 9 гектарів разом з лісом розкорчовував потихеньку. Хату будував, жінку з дітьми зі Степаня чекав. У нас було в родині троє. В Степані померли маленькими, то ще й сьогодні ніхто не знає, де їх могила. Не знаю, бо батько виїхав в Полиці, купив у паненки, Ханенка фамілія була того поміщика, землю, а потім його поляки спалили. Це вертено. І мого батька хата спалена. І коло мого батька хати, то замісто моєї матері, то застрелили Параска така хандокова була. Та це було пізніше. Спершу, у 39-му, після розподілу земель між Сталіном і Гітлером, прийшли на цю древню поліську землю червоні ординці. Принесли з собою неспокій, тривогу, але й батька із Берези Картузької випустили. Якщо у вас цинковою кришою хата покрита, на Сибір вас, ви куркуль. Там у нас всього одна. Одна була. І золото в його було, то він викрутився.
Батько ж цим, власть держащим, вірив мало, бо мав знайомого, у березі разом сиділи. І слухаючи ідейні побрехеньки односельця, розумів, яку біду несуть більшовицькі зайди. А в тюрмі батько, то ще був такий Кулай з полиць. Вони друзі були, дружили, але сварилися до ножів. Батько націоналіст, а той комуніст. І вони вдвох, як на ножі йшли, сварилися. І коли прийшли совети, то цього Кулая поставили в НКГБ. Він вже командував. 2 роки влади рад, означеної терором і репресіями, спливли як один страшний сон. Німці у червні 41-го своїм бліцкригом зруйнували усі плани совітів. Для поліщуків період німецької окупації був відносно спокійним. Але ще з тих часів у полицях, у хаті Тимоша Крота, завжди сходились чоловіки на серйозні балачки, під час яких усі з кімнати виходили. Про що йшлося? Йосип лише здогадувався, допоки не покликали і його на бесіду. Зразу у мого батька підпілля було, ховалися на вишках, там як кроваті були, хміль псевдо. Мене визвали на вишки і каже, цей хміль, ми вас поставимо зв'язним, тут таких надіжних хлопців нема. Я кажу, освіта ж мене нікудишня. Нічого, ми тобі підскажемо, ми тобі розкажемо, і все. І ще було, що я 5 хлопцями командую. Привели Йосипа на хутір, познайомили з господарем. Відтепер він мав тут бути постійно, бо саме сюди зносили всю інформацію з сусідніх сіл і хуторів. Сказали так, прийде грипс з тризубом запечатуваний, такий-такий примерно, посилаєте в ту сторону, такого-такого забираєте. І така моя робота була. Із 43-го року визвольна боротьба набирає обертів. Новостворена армія УПА, а саме у трудах Бульба Боровець почав збирати однодумців, окрім опору німцям, почала готуватись до опору і боротьби із новим окупантом, який невпинно наближався. І у 1944 році пройшовся фронтом услід за німцями, що відступали. Слідом йшли червонопогонні загони, які на цих поліських землях, як і у всій Україні, наробили багато лиха. Пішли ми за Стару Рафалу, за Кузнєцовську, як то кажуть, за Стир. О, перейшли туди, там дають команду в Мульчичі пойти розбити Стрибку в селі. Серед білого дня. Ідемо. Що кажуть, ти робив? Хто такі Стрибки, на теренах Західної України пам'ятають добре й досі. Запроданці, куплені за обіцянки НКВСників, покидьки з місцевих, яким не до душі була українська ідея, але й на них знаходили управу. Доходимо до цього шпака сотенника, а вон совєтського шинелю надів, погони совєтські, торба ця через плече, як обично начальство носить. І саборона йде. Штаба цього Стрибку начальник. Хто каже, що бандьори, каже, на цього саворону. Бандьори, да? Ні, каже, я саворона деревні Мульчичі охороняю. Прикажи Стрибкам, орузія хай козли зложать, якщо ти дійсно не бандьора. Ну, то зложіть оружие в козлиці. Ти її позложували у козлиці оружие. Забрали ми ту зброю всю. І куди? В ліс. Куди ж? Хата наша ліс. Ліс твій батько, жінка твоя мати,
Кріс і шабля, вся твоя сім'я. Кидай, брате, молоду дівчину, темна могила, це жінка твоя. Ще пам'ятає. Ще доволі дзвінко зазвучало, а дужий вітер підхопив і несе луну від старої повстанської пісні. І вона летить в ліси, гублячись у верховітті дерев. Коли дивимося з Кузнєцовська, одна машина йде, друга цей шпак дає залягти в городи команду. Всім розсипаться строго-настрого від ворога, ну, щоб він не заметив. Коли вже ці перший стріл каже, цей шпак, я начну перший стріл. Ну, ця машина йде. Після мене всі. Так і зробили. Коли цей шпак, його автомат був, дернув по машині, то тоді всі. Бо його знає, що там на той машині. Але він то знає, що там повинна бути тяжка зброя. Максим, пулемети, патрони, зброя та вся. І цей шпак бежить, хватається за борт, стає на ступеньки і хватається за борт, вже ногу закидати. Клоц в його пуля. Шпак полетів. Пав. Кавун, чотовий кавун псевдо, недалеко був. Бо я його навіть і жінку знаю, і діти знаю того кавуна. Прибіг, треба создати першу помоч. Його барачо шпака. Отак руками поперед себе. І вже метрів п'ять одніс. Клац у цього кавуна, а кавун на шпака. Не думав тоді про страх. Не думав і про сміливість. Розумів, що треба відступати. Цієї ночі вже не ночували, а переходити стир, річку треба. Ну, вони знають, що треба. Прийшов, приходимо до цього стира, до річки, роздиваємося до гола, одежу зматуємо і оружие, патрони, одежу над головою своєю йдете, несете. А я по такій воді ніколи не ходив бегучий. Мені здається, а каже, держіться, щоб не осталися, бо як чуть в сторону пійдете, то не хто вас каже зловить. Це ніч. Ну то так, шкрубся, ну але вишкрубся. Дійшли до Суховолі, там табором стали, обід варять. Перепочинок для хлопців впродовж тривалого часу був мрією. І тут така нагода, та ненадовго. Тут уже чуєм «Стой! Стой! Стой!» У паніку наші хлопці впали. Сотенника нема, цього чотового нема. А таких там корнів не було. Боже мій. То я ще знаю, обернувся і три рази чи два обернувся, да пальнув між їх, а їх клубок біжить. Мчав щосили, догнав під воду з дошками, у фірмана спитав, чи більшовики в полицях є. Лягаю я йому на воз і вже беру і шмуляю по тих кацапах, скільки можу. Коли я стрелив два чи три рази на їх і поставив пулемета, то вони, в мене домашній свій пінжак був, то чого рога, він телепався від дирок, цей пулемет. Ну і дві кулі мені сюди в ногу. Влівою дало. І зараз знак там є. Болю не відчував. Думав лише, як відірватися від переслідувачів. Зрештою, якось вискочив на коня і таки утік. Перед тим згадав, сон снився. Снилися сни. Сниться
мені, що я йду по стиру по річці, по мосту, але перила нема. Дивлюся я в воду, я себе бачу, як на фотокарточці в воді. А вороняче наверсі, хмара, кра, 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 крачут, страшне. А один там вже розбирає якому, одному сон. А як мені теж кажу, таке наснилося. І мені проходить вон, я сам буду, бо ви каже, нічого не будете знати, як його шукати. Вон сам раз кинув. Будете при смерті, але останетеся живі. Так і справді остався живий. Дістався лішні. Не знав, що там купа стрибків. Дякувати Богу, на той час усі з села побігли на постріли недалекого бою, а його пораненого у купиці соломи сховала знайома. Уночі приходить. Слухайте, я, вона знала псевдо моє, бо по псевду вона і мене знайшла була, як питала за граба чоловіка свого. Каже, яблуня, вилазьте, я обходила скрузь безпечно, я вам зроблю перев'язку. О, де пойдете назад, сюди, і дам вам харчов, де пойдете сюди. Ну, я вилажу, віру. Віру. Вона взяла діжку тістом і цим тістом позамазувала з діжки, цим, що хліб печеться. Цим тістом позамазувала, мені взяла такого довгого рушника полотняного, перев'язала мене у кружка. О, як вона там зав'язала, не знаю, але зав'язала. О, і залазь туди кусок сала, кусок хліба, от ножа, і ото каже, чи може нож є, кажу, нема, залазьте. Да я пошліз туди, да рубанув. Ця жінка сказала десь цьому білому, що й приїжджає ночу під водою, втрох їх було. О, я і не, біло то я познав так, а тих хлопців я і не знаю. Може, вони захватили подручно як, чи не знаю. О, і повозять мене в осницю, де я казав, що мала осниця, і там на горбочку пісок такий, там ця жіночка жила, і поселили мене туди. О, розказали, показали цю криївку, а вони вже знали цю, білий знав цю криївку. Якийсь час пробув там, потім у Криївці біля Майонич. Тривале перебування в темноті позначилось на здоров'ї. Мусів вийти назовні. Певний час жив з матір'ю на хуторі Конотопи, де у 1947 році його арештували. Десь 16 мая, а рік 47. Я більш в Степані мучився, чим ровно. А в Степані скільки? А в Степані, мабуть, неділь дві чи три. Тут такий Соловей був, що йому все НГБ підчинялося. Кирило Соловей. Не Микола Кирилович, а Соловей. Йому все НГБ підчинялося, цьому Соловію. І він мого батька знав, як облупленого, рідного, цей Соловей. І до мене, що твоя фамілія Крот? Я кажу, ні, Олійник. А як ми приведемо тобі сусідку, що тобі скаже, що твоя фамілія Крот? Кажу, не може бути, я, що це я, мале дитя чи що, вже гнуся. Їде вже твоя сусідка так. Там вже все пристроїли, кидають мене в каторжну камеру ровному. То один чех, такий дядь здоровий, каже, зараз тобі принесуть, дай обвиніловку. Ну, я даю цю бумагу, вони глянули, все. Кажи, що тебе правильно судили і ніякої не хочеш бумаги, нічого. То возьми того, іди возьми, то ж дають, щоб, може, тобі менше й дадуть. Кажу, правильно, я не хочу менше, я буду відбувати те, що дали до них. Бо вже ж мені підказали, що робити.
І я відказався. Приходять через тиждень. Ваша жалоба, зняли вам каторгу, зняли вам 5 років. Зняли. Таким чином, а я ж нічого не давав. Самі, так як той казав чех, так воно й вийшло. Етап. Не думав, що так скоро ешелон зупиниться, і арештанти приступлять до роботи на одній із шахт Луганська. Там пробув недовго, тижнів за 2-3 тапують до Норильська. А вже там табори. Щоденна виснажлива робота на шахтах, на будівництві міста. Охлянув геть, потрапив у лікарню, а там лікар-сколок. Ви будете санітаром мене? Кажу, доктор, ніхто мене не поставить. То не ваше діло. Приходить урану на радчик. Ще мене не положено було виписувати. Приходить. Крот є? Є. Остаєтеся санітаром в больниці. Ви знаєте, я аж задихнувся. А в 1953 році системою радянських концтаборів прокотилася хвиля протестів і повстань проти сваволі наглядачів несправедливості системи. В лагері подурили вони ці вже кацапи. Забили в нашому лагері 24 душі. 24. Вони одною пулею убивали двох, а може й трьох. Одною. Бо стріляли в строй. То як уже кинулися, зашумили хлопці, і всі як в один голос. Не дамося, і все. І вони здрихли, перестали стріляти. Коли повставали окремі бараки, придушували легко. А тут повстання охопило мережу таборів, чоловічих і жіночих. Ув'язнені одночасно відмовились виходити на роботу. У підсумку і це повстання Норильське теж придушили. Та воно досягло своєї мети. Відмінено нашивки з номерами, послаблено жорсткі умови, але це коштувало тисяч життів. Про 24 знає Йосип Крот. Комісія каже, ви можете нас вказати на ці трупи? Пацани! Там же і я разом був з тими пацанами. Ми як метеори раз за ці трупи повиносили скам'яки, лавки, все геть. Це 24 голови, знаєте, розложити скрозь. І лежать всі ці рани, ця кров на одежі. То пішли дивитися. Тож нам інтересно на їх дивитися, що цим вони будуть реагувати. А йдуть, і воно тако. Воно покручують головами. Це був 1953 рік. Норильськ був першим. Після нього повстав Кенгир. Ці повстання струхснули ГУЛАГ і назавжди змінили табірну систему Радянського Союзу. Саме це повстання стало початком кінця страшного архіпелагу. Тоді, у травні 53-го, одночасно застрайкувало понад 20 тисяч політв'язнів Норильська. 70% з них були українці. Протистояння з адміністрацією тривало 69 діб і завершилося поразкою. Але прецедент був сенсаційним, а наслідки – набагато серйознішими, ніж могло уявити собі радянське керівництво на той час. З того табору, де був дід Йосип, після повстання 1600 осіб етапували на Соловки, каже на розстріл. Йому пощастило, добував свій термін на цегельні. І у 1955 році звільнився. Повернувся додому, проблеми з припискою, але потихеньку все владналося. Одружився, діток народив, онуків виглядів, тепер з правнуками бавиться. Все життя пропрацював у Держлісгоспі і звідти на пенсію пішов. А те, що горить в його серці, той патріотизм, не згасити. Господом запалена іскорка розгорілась настільки, що нині ладен знову йти на війну, аби вберегти незалежність від зазіхань ворога. Якби мені ноги, я пішов би завтра в охотниках. Заради тієї неправди, що вони роблять. Заради тієї неправди. Нащо спеціально людей убивати?
Як це так можна? Не бояться й Бога, не бояться нічого. Спогади. Хистки місток у часі між минулим і теперішнім. Між прожитим і пережитим. Часто зринають у пам'яті просто так, але ніколи не щезають безслідно. Ось і нині мале дитя, взявши від діда часточку його серця, понесе цю історію у свій всесвіт. І колись дідусевим прикладом запалить Божу іскорку іншим дітям. І далі у трудах, коло степеня, житимуть і працюватимуть патріоти не заради якоїсь там подяки від держави, а просто заради правди. Бо та правда у Бога. Бо так має бути.